Контрольована ситуація вийшла з-під контролю. У ніч на 27 жовтня з Центру соціально значущих хвороб на Міхновського, 50, медики швидкої допомоги в екстреному порядку евакуювали 43 важких ковід-пацієнти. Інфікованих перевезли до корпусу Наядова, 4. Відділення підготували за 3 години, втім існували ризики, що електромережа не витримає навантаження. Для підстрахування до лікарні привезли потужний генератор. Головний лікар центру зізнається, перший тривожний дзвінок щодо дефіциту кисню пролунав ще у вересні. На протяжении 6 недель у нас идут перебои в поставках кислорода туда, и регулярно мы переключались на баллоны, что являлось не очень правильным в тактике ведения пациентов, которые находились на аппаратах ИВЛ и на поточном кислороде. В связи с чем мы информировали департамент здравоохранения еще утром, что у нас кислорода остается до 4 часов дня, и мы начали подготовительную работу, потому что когда нам поставщики уже окончательно сообщили о том, что они не привезут нам кислород, мы начали транспортировку пацієнтів. А от у чиновників регіонального рівня чіткої відповіді на запитання, чому в розпал червоної зони профільна лікарня залишилася без кисню, не знайшлося. Хоча і про труднощі взаємодії з ОПЗ і з іншими постачальниками кисню стало відомо не вчора. На сьогоднішній день на території Одеського регіону така ситуація відбувається майже в кожній лікарні там, де є станції кисневі, тому що киснева станція – це дуже велика підтримка лікарні. На сьогодні ми всі знаємо, що на Україні призупинені 2 заводи, які виробляли теж кисень, але дана ситуація є повністю контролюється, проводиться аналіз, вибачте, будь ласка. Щоб частково вирішити проблему нестачі медичного кисню, ввечері 26 жовтня з Одеси до Миколаєва відправили цистерну. Спецтранспорт уже доправив кисень до інфекційної лікарні.